Знаєте, я дивлюся так на вас, ви всі тут сидите пригнічені і на мене смуток навиваєте. Та ми виграли 1-0, наша є друга гра. Я не розумію, чого ви такі всі сидите і вже ми приречені. Наоборот, повинні бути емоції якісь, ви сидите і я зараз засну разом з вами. Я зараз закрию там двері, я не вийду звідти. Отут то є кінокомедія. Ну то навіть не помилки, я навіть не знаю, як то назвати. Треба заробляти гроші, а не вийшов, потрусив задницею, получив раз в місяць. І що ж, класне життя. Ну, але то таке, то... Та я вроді стільки не говорив.